Вакансій побільшало, але бракує кадрів. У вересні роботодавці опублікували понад 105 тисяч пропозицій роботи. Це найбільша кількість вакансій на ринку праці від початку повномасштабного вторгнення. Однак кількість охочих працювати значно зменшилася. Орієнтовно 20 відгуків на одне робоче місце. Торік ця статистика була вдвічі вищою. Серед лідерів пропозицій по регіонах – Київщина, Дніпропетровщина, Львівська, Одеська та Харківська області. Докладніше про ситуацію на ринку праці ми поговоримо із Максимом Пилипенком. Це піар-директор порталу Work.ua. Пане Максиме, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, щойно я навів деяку статистику. У вересні цього року на вашому порталі роботодавці опублікували приблизно 106 тисяч пропозицій роботи, і це найбільше від початку повномасштабного вторгнення. Чим ви можете пояснити таке пожвавлення? Ну, по-перше, завдяки силам оборони, завдяки ЗСУ є можливість у бізнеса розвиватися, економіка працює, з'являються нові робочі місця з однієї сторони, з іншої сторони осінь традиційно є підвищеним бізнес-сезоном і під осінь кількість вакансій зазвичай зростає, тому кількість вакансій продовжила зростати, і, як ви вже зазначили, це був черговий рекорд ринку праці після повномасштабного вторгнення. Які найактуальніші вакансії зараз пропонують роботодавці? Ну, п'ятірка вакансій за якими найбільша кількість вони незмінні, це продавець-консультант, менеджер з продажу, водій, бухгалтер, кухар. Якщо говорити про сезонний приріст вакансій, то тут я би виділив, що бізнеси починають готуватися на початку осені до сезону продажів, який ближче там до кінця осені, до зими. Це Чорна п'ятниця, Різдво. Тому зараз бізнеси вже готують і наймають маркетологів, СММ-ників, комплектувальників для того, щоб мати змогу підготуватися до, як я вже сказав, сезону продажів. А ким здебільшого бажали працювати ті, хто шукають роботу? Традиційно воно збігається. Кількість шукачів, які приходять на ринок праці за посадами, воно плюс-мінус збігається із найпоширенішими посадами. Там і бухгалтери, водії, кухарі, баристи, я б виділив, офіціанти, також адміністратори. От найпоширеніша професія, за якою приходять на ринок праці, такі. Ну, водночас, за вашими даними, одночасно от з цим зростанням кількості вакансій зменшується кількість кандидатів на ці вакансії. Чому так відбувається? Ну, після початку повномасштабного вторгнення кількість працездатного населення в Україні зменшилась, і Мінекономіки вже прогнозувало, що протягом наступних 10 років в Україні доведеться шукати 4,5 мільйони українців для того, щоб працювати. З іншої сторони, кількість вакансій росте, і вона вже наближається до рівня, який був до повномасштабного вторгнення. Відповідно, ринок праці відновився майже. При цьому ті українці, які є в Україні, вони знаходять поступову роботу, і відповідно на ринку праці все менше людей без роботи. Ну, це поки що незначне зміна, на 4% зменшилась кількість людей, які місяць до місяця виходять на ринок праці. І ми слідкуємо за показником, це кількість відгуків на одну вакансію, і ми бачимо, що вже дещо навіть нижче, ніж до повномасштабного вторгнення стало. Тому роботодавці так зіштовхуються із дефіцитом кадрів. А що тоді в умовах оцього дефіциту кадрів відбувається із зарплатами? Чи зростають вони? Так, протягом ми слідкуємо за показником середньої зарплати в Україні. От примітно минулого року, від початку повномасштабного вторгнення, коли був ринок роботодавця, роботи було небагато, а попит на роботу був високий, то середня зарплата
спостерігалась на рівні 15 тисяч гривень весь рік і не змінювалась. Зміни у зарплаті почались саме на початку 2023 року, коли ринок праці поступово почав переходити до шукача, все більша кількість вакансій з місяця в місяць з'являлась, і ми бачили, що весною було підвищення зарплат, влітку воно продовжилось, і наразі ми маємо 17,5 тисяч гривень, тобто зарплата середньо зросла на 2,5 тисячі гривень фактично за півроку. А як ви вважаєте, ця тенденція продовжиться в майбутньому на зростання зарплат? Складно прогнозувати. Ми пам'ятаємо, які події були минулого року осінню, і зараз інформація ходить така. Проте, дивлячись на те, як відновлюється ринок праці, дивлячись на те, на прогнози там держорганів, то можна очікувати. Але досить обережний такий прогноз щодо очікування. Очікуємо, що зростання продовжиться. Ну, будемо дивитись по ситуації. Добре, окрім зарплати, чи використовують роботодавці ще якісь стимули от у цій боротьбі за кадри? У боротьбі за кадри важливим стає це бренд роботодавця, коли роботодавці, бізнеси роблять свої компанії привабливими для шукачів. Це і умови роботи, і навчання, і розвиток, що дуже важливо, тому що зараз потрібно вкладати в персонал і навчати. Відповідно, роботодавці починають дивитися на різні категорії шукачів, дивляться на молодь, на працівників старшого віку, на ветеранів також, частка яких очікується доволі значна, і ветерани будуть володіти унікальними знаннями і навичками, які точно будуть давати бізнесу можливість бути більш ефективними. А якщо говорити про роботу онлайн і роботу офлайн, то які вакансії більшою популярністю користуються? Так, ми тут спостерігаємо теж цікавий факт, що на вакансії онлайн в 5 разів більша кількість відгуків. Тобто ми бачимо, що онлайн більш привабливіша робота для шукачів. Якщо виділити вакансії, які це є, то це зазвичай вакансії IT-сфери. Програмісти, і також сюди можна віднести веб-дизайнерів, SMM-ників, операторів контакт-центру, ті посади, за якими можна працювати віддалено. Угу. А роботодавці чого хочуть? Вони більше пропонують офлайн чи онлайн роботу? Звичайно, що більше роботи офлайн, якщо в цифрах, то 106 тисяч вакансій – це всього в Україні. І кількість пропозицій роботи, які пропонують онлайн, вони на рівні там 6-9 тисяч. Тобто різниця досить велика. Тобто влаштуватися онлайн досить проблематично. А якщо йдеться про українців, які виїхали за кордон, то чи багато у них тоді шансів влаштуватися на роботу в українській компанії, ну, віддалено, приміром, онлайн? Ну, така можливість є. Бізнеси, якби після того, як був ковід, то бізнеси більше адаптувались до можливості роботи онлайн, і такі можливості надають. Тож, звичайно, є такі кейси у бізнесах, коли працівники, які за кордоном працюють віддалено. Переважно це офісні працівники, які для яких діджитал це звичайне середовище для роботи. Пане Максиме, дуже дякую вам за цікаву інформацію. Я нагадаю, це був Максим Пилипенко, піар-директор порталу Work.ua.